Майже тиждень не освітлюється житловий масив Нагірне, що на Старому місті. Електрики немає і в під'їздах будинків, що на його території. Окрім того, що люди ходять вулицею в темряві, вони не можуть винести побутове сміття. Зникли контейнери під нього. За словами мешканців, у них виник конфлікт з забудовником. В ньому розбиралась наш репортер Ірина Корж. Мешканці цього будинку сказали, що ви вас поставили охороняти. Правильно. Поставили вас. Зараз яку ви функцію виконуєте? Охороняю об'єкт. І в тому числі, щоб не скидали мусора тут. Де звідси ділись баки? Це до директора, я не знаю. Ще 3 дні тому тут стояли сміттєві баки. Зараз тут стоїть табличка. Викидати сміття заборонено. Мусор немає, хто де як виходить. Наприклад, бабушка з внуком гуляла десь, коли педучилища викинула, а мій чоловік забрав на роботу. Наші фахівці сьогодні обстежували дану земельну ділянку, прилеглу до житлової забудови. Ну, у нас і раніше була скарга з приводу якраз цих питань. Ну і підтвердилось те, що дійсно на сьогоднішній день вивіз сміття не проводиться з даної території і контейнери прибрані. Нам вимкнули світло і якби дуже багато є батьків з дітками, вертаються пізно ввечері додому і маленькі дітки проходять, спотикаються. Тобто дехто боїться, зрозуміло, що темряви. Так як світло вимкнули не лише на нашій території по вулиці Нагірній, а навіть і в будинках. Тобто людина не може нормально підійти до своєї дворі, відкрити замок. Так як жителі не підписали договор на поставку електроенергії, ми за свій счет, від свого, грубо говоря, рубильника підключили, вважали, що це временно, але це временно оказалось почему-то постоянно. Откуда, какой рубильник? От у нас знаходиться здесь на території наша подстанція, яку ми построили для жителей цього міста, і світ вот на вот эти вот столбы. Ну, включається світ вечором і в під'їздах. Це світ общого пользування. Як пояснюють люди, конфлікт виник через те, що їхні будинки не відносяться ані до ЖЕКу, ані до ОСББ. Тому по рахунках нині платить забудовник. Тут просто люди, які хотіли займатися ОСББ, вони себе якби обрали. От, і я так зрозумію, що просто не було підписів жителів городка, містечка нашого. І тому я не знаю, які відбувались вже там якісь нюанси, тому що ж коли ми недавно приїхали, але просто люди возмутилися, що це були просто обранася голова ОСББ, просто не да, без зборів, просто це були підписи, і люди не захотіли. Ми зареєстрували це ОСББ і зібрали збирання для того, щоб далі вже рішати питання, зв'язані з обслуговуванням домів. Но жителям дома не понравилось то, что было ОСББ создано с юридическими ошибками. Действительно, не существует. Вони сказали, хочете другу порозбивайте, ну на тому тих документах, що було, а там документи з порушеннями, ми на тих документах не хочемо працювати. Ми нове з нуля хочемо зробити. Анатолій Марченко каже, якщо люди не заключать договір із ЖЕКом, 5 листопада в будинках відключать воду. На сьогоднішній день ситуація конфліктна. Ми не маємо права поставляти воду. Потому что у нас есть договор с водоканалом только для нужд строительства. Воду просто идет, не, как понимаете, идет отбор воды по договору, который для строительства. Мы не имеем права вообще эту воду давать. Нас постоянно водоканал штрафует за то, что мы лимиты свои всегда перебираем, причем гораздо, потому что невозможно просчитать, сколько возьмут воды. Но мы это делаем уже в течение, я хочу отметить, 2010 года. Повністю даємо безплатну воду. Зрозуміло, ми звернемося, так як вона не вирішується. Як до власника житлових будинків, які здавали експлуатацію, так і до міської ради, щоб дане питання було вирішено.